Гучний арешт. У Франції затримали колишнього лідера радикального угруповання ETA. Йосу Тернера перераховувався від правосуддя 17 років. Він утік з Іспанії 2002-го після того, як Верховний суд країни видав ордер на взяття його під варту. Тетяна Логунова знає більше. Хосе Антоніо Урутікоечея, більш відомого як Йосу Тернера, одного з колишніх лідерів баскського угруповання ETA, заарештували сьогодні в день. Затримали його в альпійському містечку Саланж під час спільної операції французьких та іспанських правоохоронців. Офіційний Мадрид на цю подію відреагував блискавично. Прем'єр країни Педро Санчес у соціальній мережі Twitter подякував французьким спецслужбам, які вочевидь допомогли вийти на слід Йосу Тернера. Із заявою виступив і міністр внутрішніх справ Іспанії. Його арешт був для нас пріоритетним завданням. Навіть назва операції з його затримання демонструє символізм події. Вона називалася «Вкрадене дитинство». І це пов'язано зі звинуваченнями, висунутими Йосу Тернера. Офіційний Мадрид підозрює його в причетності до теракту в місті Сарагоса. 32 роки тому члени ETA підірвали бомбу біля військової казарми. Тоді загинуло 11 людей, серед них і діти. Верховний суд Іспанії видав ордер на арешт колишнього лідера угруповання. Питання до нього має і французька Феміда. У Франції проти нього відкрито кримінальне провадження. Обидва розслідування, і французьке, і іспанське, проводитимуть синхронно. На рахунку бойовиків ETA, які боролися за незалежність країни басків регіону на території Північної Іспанії та Південної Франції, більше як 800 людських життів. 8 років тому угруповання оголосило про припинення збройної боротьби, а торік – про саморозпуск. Утім, офіційний Мадрид одразу заявив, бойовикам ETA не уникнути покарання. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».